Good morning, children. Nice to see you. На уроці ми навчимося називати слова за темою їжа. Хліб, банан, яблуко, бутерброд, сир, джем, тост, масло англійською. До кінця уроку розрізнятимемо ці слова та казатимемо, що має ліс, вік, нік і бен. А також познайомимося з новими літерами N і O та їх звуками. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. Дорогі діти, здогадайтеся, який предмет заховано за цим листком? Правильно, піца. А що тут заховано? Right here, hot dog. What can you see there? Right here, pudding. What can you see there? Right here, it is juice. У нашому уроці ми будемо вчити нові слова за темою їжа. Але спершу пригадайте, які слова ви вже знаєте, і ви їх побачили в цьому відео. Food. Pizza. Pizza. Bread. Bread. Cheese. Cheese. Sandwich. Hot dog. Banana. Apple. У відео були названі два слова, які ви познайомилися на минулому уроці. Це піца і хот-дог. А зараз ми з вами запам'ятаємо нові слова за темою їжа. Тож будьте уважні. Bread. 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 Banana. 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 Apple. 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 Sandwich. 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 Cheese. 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 Jam.
Jam. Jam. Jam. Jam. Toast. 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 Butter. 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 Page 82. Сторінка 82. Lesson 2. Task 1. Listen and point. Bread. Banana. Apple. Sandwich. Cheese. Jam. Toast. Butter. Mom, I'm hungry. Mom, what time is it? It's 12 o'clock. Time for lunch. Let's go. Тож, час обідати. За столом ви бачите Вік, Бен, Ліз і Ніка. У кожного у ланч-боксі є продукти харчування. Завдання полягає в тому, щоб ви здогадалися, які продукти харчування є у кожної дитини. Please. Meat week. Week has got toasts and jam. Week має, has got тости і jam. I've got toasts and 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 jam. Meet Liz. Liz has got an apple and cheese. У Лізи є. Has got яблуко і сир. I've got an apple and cheese. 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 Meet Ben. Ben has got sandwich and banana. This is Ben. Ben має, has got sandwich, бутерброд, and banana, і банан. I've got a sandwich and banana. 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 Meet Nick. This is Nick. Nick has got butter and bread. У Ніка є, Нік має, has got масло, butter, and bread, хліб. I've got bread and butter. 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 Task 3. Listen.
listen and find. I've got toast and jam. I've got an apple and cheese. I've got a sandwich and banana. I've got bread and butter. Тож скажімо, що має кожна дитина? Вік has got jam and toast. Нік has got butter and bread. Ліз has got apple and cheese. Бен has got a sandwich and banana. Розгорніть робочий зошит на сторінці 61 та виконаймо завдання. Пригадайте, що є у ланч-боксі у кожної дитини та з'єднай продукти до дитини лінією та розфарбуй ці продукти улюбленими кольорами. Промовляючи «Ліз» has got an apple and... Пригадайте, що ще було в Ліз? Так, подумайте. Ben has got... Що є у Бена? Теж подумайте. Так само проведете штрих-лінію до того продукту. Вік has got... Що є в Вік? Подумайте. Nick has got. І також подумайте, що є у Ніка в коробці. Перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Liz has got an apple and cheese. Ben has got banana and a sandwich. Vic has got toasts and jam. Nick has got bread and butter. На минулому уроці ми вивчили літеру. Вона заховалася за цим листочком паперу. Пригадайте, яка це була літера та слова, які починаються з неї. Right here. Letter M. Monkey. Mother. Mouse. На сьогоднішньому уроці ми познайомимося з новою літерою. Letter N. Nine. Nina. Nick. Letter N. Nine. Nina. Nick. The letter N. This is a capital N. This is a lowercase n. You know how the N looks now. Let's make the letter N sound. Na, na, na. Na, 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 na. Na, na, na. Na, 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 na. Yes! N is for nod. N is for your nose. N is for the number 9. N is for nest. N is for nap. N is for nachos. You know some N words now. Let's make the letter N sound. Na, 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 na. Your turn. Na, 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 N. Розгорніть прописи на сторінці 7. Та навчимося писати літеру N. Слідкуйте, будь ласка, за стрілкою. Та напишіть охайно
чотири рядки літери N, щоразу промовляючи її назву letter N, letter N. Зверніть увагу, що паличка довга пишеться з верхнього кутка до низу, зверху до низу, letter N. Не помиляйтесь, будь ласка, поставте відео на паузу та допишіть всі чотири рядки. На сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимося з літерою O. Подивіться уважно та пригадайте, на яку літеру українського алфавіту схожа літера O. Правильно, на літеру O. Orange. Orange. Апельсин. Octopus. Octopus. Восьминіг. Letter O. The letter O. This is a capital O. This is a lowercase o. You know how the O looks now. Let's make the letter O sound. You know some O words now. Let's make the letter O sound. Розгорніть прописи на сторінці 8. Та напишімо чотири рядки літери О. Охайно, рівно та не наводьте. Ось і прийшов час побачити, чи пам'ятаєте ви літери, які ми вчили на сьогоднішньому та на минулому уроці. Тож розфарбуй коричневим кольором усі комірки з літерою М великою або малою. Перевіримо, чи така тваринка вийшла у вас у робочих зошитах. Як ми називаємо цю тварину? Правильно, манкі. На цій же сторіночці є завдання 2 і 3, тож ви можете після перегляду відео виконати і ці завдання. It's time to say goodbye. The lesson is over. Сьогодні на уроці ми навчилися називати слова за темою їжа. Хліб, банан, яблуко, бутерброд, сир, джем, тост, масло англійською. А також ми навчилися розповідати, що є у Ліз, у Вік, у Бена. А також ми познайомилися з новими літерами N і O та їх звуками. Thank you for today's lesson. The lesson is over. Goodbye. See you soon.